Це Катерина, їй всього 17, але вона вже мати двомісячної Яни. Звісно, я думала, що в мене буде дитина, я мріяла про дитину. Ну, не думала, що так рано буде, але слава Богу, що є. Катя і Яна зараз живуть у центрі матері і дитини, що у Чорному острові. Тут вони можуть перебувати, допоки Яні не виповниться півтора року. Але юна мати сподівається влаштувати своє життя поза стінами центру вже цього літа. Ще немає 18 років, я повинна побути тут ще до повноліття, до червня. Це зараз ми будемо теж покидати ці заклади. А куди думаєш потім? До свого чоловіка. Він готовий прийняти дитину? Так, звісно. А це ще одні мешканці закладу – 40-річна Ірина та її донька Ліза. У Чорноострівському центрі живуть від осені. Та незабаром теж вирушать у вільне плавання. Не у рідні Судилківці біля Шепетівки, а на нове місце – у Ярмолинецький район. Бо підтримувати зв'язки зі своєю родиною Ірина не може і не хоче. Я ні з ким не спілкуюся, ніхто мене не підтримує, ми залишилися самі. Я через Шепетівську соціальну службу вибираюсь в Ярмолинецький район. А батько дитини, якщо не секрет? Ну, він не має його. Він взагалі бачив дитину хоч раз? Не бачив, він пішов в АТО і, в принципі, нема зв'язку з ним ніяк. В центрі тут умови безподобні, я би сказала. Не в кожного дома є. І візьме і ігрова, і ігрушки, і щось треба. Кожен раз можна підійти до адміністрації, тобі кожен раз щось дадуть. Посади її біля неї, чуєш? Наразі у соціальному центрі перебувають семеро мам з дітьми. Всі ті, хто опинився у складних життєвих обставинах та не у змозі розв'язати проблеми власними силами. Якщо вже так складається, що сім'я не бачить свою дитину з дитиною, з внуком, скажімо так, то тоді райони направляють до обласного центру у вигляді письмового звернення про розміщення даної жінки з дитиною. Вони навчаться співати колискові, співати віршики, вони вчаться доглядати за дитиною, годувати, стирати. І на протязі півтора років мама зможе вже і себе доглядати, за дитиною доглядати. І за цей період вона може накопичити якусь певну суму грошей і придбати собі чи якесь житло. Чи може відновити стосунки з рідними, з близькими, хтось з біологічним батьком. Комфорт та затишок, медичний, соціальний та психологічний супровід. За 8 років існування Чорноострівський центр зажив собі небоякої популярності. Тепер існує черга, щоб потрапити сюди. Ми не в змозі прийняти всіх одночасно, але в нас дійсно є черга. В першу чергу ми беремо дітей-сиріт після інтернатних закладів. Лише за минулий рік соцентр у Чорному острові прийняв більше 40 мам з дітьми. Але, зважаючи на ситуацію, переконані тут, таких закладів на Хмельниччині має бути утричі більше. Та найголовніше, наголошують, допомогти у соцентрі зможуть лише тим, хто дійсно хоче щось міняти у своєму житті. І хочу ще наголосити, допомагаємо тільки тим, хто хоче прийняти нашу допомогу. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.